Усім привіт! Вітаю вас на каналі про парфумерію. Моє ім'я Оксана. І цього разу, як і зазвичай, на початку кожного місяця ми з вами відкриємо отриману посилку від парфумерного магазину Douglas. Цього разу я замовляла посилку з врахуванням деякої знижки, яку магазин постійним клієнтам надавав з нагоди Чорної п'ятниці. Тож починаємо. Ця посилка ароматизована ароматом від Kenzo. І я замовляла аромат від Jo Malone. Зараз ми разом з вами і спробуємо цей аромат ірису. Бренд Jo Malone в Хорватії представлений і в парфумерному магазині Douglas. І також є окремий бутик. І асортимент відрізняється. Ось так виглядає оформлення. Відкриємо після того, як розглянемо цілу посилку. Має бути ще один аромат. Ось він. Це аромат. Знову таки аромат ностальгія. І замовила дещо з косметики. Мені самі навіть цікаво, що поклали в якості подарунків за замовлення. Це пудра від Lancôme, це було моє замовлення. Це travel-версія тонального крему. Це праймер Точекла сріблястого кольору, це також було замовлення. І ще мені подобається індивідуальні написані від руки побажання від Douglas. Дорога Оксана, дякуємо, що купували в магазині Douglas. Мила шоколадка і подобник крему Lancôme, також в якості компліменту від бренду Dr. Irena Eris, крем від Clinique, брошура і також пробник від Lancôme Genifique, сироватка під очі, повнорозмірний варіант тінів для повік, матові тіні номер 5. Пробник Black Opium, також комплімент. Це блиск для губ і крем для рук від Rituals. І також комплімент. Цього разу досить щедрими на подарунки виявився бренд Yves Saint Laurent. І також в косметичці набір компліментів. Це мініатюра від Lancôme Idol, від Lancôme мініатюра крему Genifique. Я, до речі, його планувала придбати. Вказано, що це тестер Monsignor Big від Lancôme тіні для брів Urban Decay. Мені здається, це фіксатор макіяжу. Я ще таким не користувалася. Також від Urban Decay і Yves Saint Laurent 5-мл пробник тонального крему B40, затемний Lancôme Hydrazen, також об'ємом 5 мл. Навіть 2. Мініатюра помади від Lancôme. Класичний червоний колір. Пробник від Giorgio Armani. Маскара, туш для вій. І я бачу ще від Urban Decay пробник. Я не зовсім знайома з цим брендом, але має бути щось цікаве. Будемо знайомитись. Так що більш ніж задоволена я замовленням і особливо подарунками. І
начебто справжнє диво. Зараз ще подивимося, що саме в коробці від Jo Malone. Тож, дістаємо нашу коробку Jo Malone. І аромат ірису і сандалу. Я замовляла 50 мл. Colon Intense. Моя із самих улюблених нот парфумерії – це нота ірису. Тож, цей аромат я недаремно замовила. І відразу нанесу його на себе. Я відчуваю ноти дерев'яні і ноти пудрові. Звичайно, аромат ще не зовсім зігрівся на шкірі. Буду його розношувати і ласкаво прошу в мою парфумерну шафу. Туди саме відправляється і худкутюр від Givenchy. А в цілому ось таким було моє замовлення від магазину Douglas. Звичайно, від Jo Malone я очікувала ще також компліментів від бренду. Дивно навіть, що така велика коробка, а в ній лише один парфум лежить. Компліменти від самого магазину Douglas мене потішили навіть більше, ніж я очікувала. Тож, таким сьогодні було моє відео розпаковка з магазину Douglas. Я вам дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!